Вітаю вас, це Техно-Ньюз на телеканалі Новий Чернігів. Минув ще тиждень, який приніс нам багато новинок у світі новітніх технологій. І сьогодні в нашій програмі ви побачите. Новинки техніки за останній тиждень. Винаходи жінок, що створили власними руками представниці прекрасної статі. Чоловіки у шоці, що робити із подарунками до 8 березня. У часи, коли журналістам постійно доводиться висвітлювати воєнні дії, має бути особливий захист від уламків гранати чи раптової кулі. Саме тому Національна спілка журналістів України, а також медіапрофсоюз розробили спеціальний бронежилет для журналістів. Бронежилет фактично є модульним трансформером з максимальним захистом, який кожен може підлаштувати під себе. Його зможе отримати будь-який журналіст, який подасть заявку і оформити угоду з пунктом прокату. Відзначається також, що в першу чергу його видавати матимуть членом Національної спілки журналістів України і профспілок. Якщо ж заявок від даних установ не буде, бронежилети зможуть отримати журналісти будь-яких редакцій, а також працівники ЗМІ з інших країн. Житель Великобританії Джордж Браудер створив незвичайну програму, яка здатна визначати причини збиток і винуватця ДТП. Аналізуючи стандартні факти, наприклад, хто був за кермом, наявність дорожніх знаків на місці, порушення, дорожні умови і тому подібне. Робот знаходить протиріччя і формує скаргу, яку потім можна переслати електронною поштою у місцевий суд. У тому випадку, якщо програма не зможе сформувати скаргу або зіткнеться зі складною ситуацією, вона автоматично перенаправляє користувача до Браудера, який займається таким питанням особисто. При цьому молодий британець не бере гроші за свої послуги, вважаючи, що людям треба допомагати безкоштовно. А тим часом голландці представили ще одну модель сонячного велосипеда. І хоча у світі вже існують велосипеди з сонячними батареями, проте інновацією цього винаходу є саме положення цієї батареї. Батарея у велосипеді розташована у самому колесі. Раніше схожі винаходи мали батарею на рамі чи на багажнику. Працює винахід, зрозуміло, від сонячної енергії. У більшості науковців, винахідників та поетів були свої музи. Сьогоднішній випуск програми присвячений прекрасній половині людства, яка зробила свій внесок у розвиток технічного прогресу. Які ж відомі нам винаходи розробили жіночими руками? Здавалося б, суто чоловічі речі 100% винайдені чоловіками. Та це насправді не так. Наприклад, звичайну циркулярну пилу винайшла Табіта Бебіт. Жінка спостерігала за роботою чоловіків, які використовували звичайну двохсторонню пилу, і вирішила, що це марна трата енергії. А тому винайшла циркулярну, яку потім вже використовували у лісопереробній промисловості. Перископ для підводних човнів – також справа рук жінки. Його винайшла Сара Меттер у 1845 році. Wi-Fi – річ, яка на сьогоднішній день просто не має ціни, приніс скандальну славу його розробниці Хенді Ламмер. У 1941-му вона розробила секретний засіб зв'язку, який динамічно змінював частоту мовлення. Пізніше його використовували в американських торпедах, а на сьогоднішній день це відомо як мобільний Wi-Fi. Жінки мають багато досягнень у політиці, спорті та науці. Але при цьому всьому вони ще й мами. Чи дійсно жінки можуть все? Так, жінка може все, якщо вона того хоче, впевнена Алла Луценко, чернігівський кондитер. Ще рік тому жінка працювала у зовсім іншій сфері, проте любов до тортиків у Алли була з дитинства. Тепер вона має власну кондитерську. Жінки, каже кондитер, це рушійна сила планети. Якщо ж завтра доведеться змінити професію, то впевнена, в неї все вийде. Коли вона хоче, жінку нічого не зупинить, вона буде йти завжди вперед і досягати своєї мети. Як я до цього прийшла? Я це любила з дитинства. Постійно займалася цим, виготовляла все, печиво, тістечки, різні тортики. Потім пішла в декрет. Коли пішла в декрет, якраз хрещеники підросли вже, племяшечки стали дорослі, і в мене часу вільного більше стало. І я почала для них щось виготовлювати. Да? Хочеться щось цікаве, достала свої старі формочки, давай все це робити. Для створення такої краси йде чимало продуктів та часу. Буває, що спати доводиться по кілька годин на добу. Проте, каже Алла,
із появою техніки цей процес став набагато швидшим. Аби дійсно щось вийшло неймовірне, потрібно прикласти максимум зусиль та частину душі. Адже все залежить від ставлення до своєї роботи, іноді доводиться чимось жертвувати. Чи нові технології все полегшує, скажімо, раніше вінчиком збивали, да? Зараз міксером, елементарне порівняння, наприклад. Пічка від смартфона, ну я думаю, мені вона не потрібна. Ну чи це є, це вже лишнє, скажімо, якщо там людина десь працює, наприклад, да? І там додому вона приїхала, в неї там щось вже готове, то це да, це добре, так само, як і мультиварка, і все. Досить велика кількість, які можуть дозволити собі спати по 12, по 10 годин в день, і це нормально. Не знаю, я давно так не сплю. Жінка може все. Тут спрацьовує звичайний материнський інстинкт, адже для своєї дитини ти зробиш що завгодно і станеш ким завгодно. Проте, каже Алла Луценко, якими б жінки не були пристосованими до життєвих обставин, все ж без чоловічої сили та підтримки обійтись дуже важко. Одвічна дилема 8 березня – розкуплений шоколад та квіти. Мабуть, тільки жінки та продавці отримують задоволення від цього свята. А для чоловіків цей день просто треба пошвидше пережити. Який же подарунок обрати для своєї половинки – спробуємо сьогодні з'ясувати. Оскільки зараз всі вправить техніка, на 8 березня ви можете подарувати своїй половинці якийсь прикольний гаджет. Якщо ж вас влаштовує більш економ-варіант, тоді застосуйте свій креатив. Якщо ж ви бажаєте створити незабутню романтичну атмосферу, яка наповнена магією, то подаруйте своїй дівчині міні-планетарій. Така забава коштує недорого, максимум ви віддасте до 200 гривень. Більше не треба їхати у справжній планетарій, його можна створити вдома. Подарунок практичний та економний, а враження залишиться надовго. Хто з дівчат не любить фотографуватись? Мабуть, таких знайти дуже важко. Зробіть цей день особливим, нехай ваша дівчина запам'ятає його назавжди. Фотографи та відеографи – люди, які створюють вічні спогади. Чому б не стати героями якогось кліпу чи оригінальної фотосесії? Отримати незабутні враження і продукт на згадку. Потім отриманими спогадами можна буде поділитися із рідними та друзями. Радійте, кохайте та живіть. Вітаю вас із новою весною. Нехай вона принесе нам багато винаходів та нових технологій. З вами був Техноньюз на телеканалі Новий Чернігів і побачимося з вами рівно за тиждень.